Учнівські смартфони у Черкасах активізують подання заявок на виготовлення муніципального учнівського квитка. Про це повідомив головний освітянин міста Сергій Воронов. Напередодні відповідний проект департаменту освіти вже затвердив виконком. Усі охочі впродовж місяця зможуть отримати учнівський квиток. Його власники матимуть пільгу в кінотеатрі «Україна», зоопарку та археологічному музеї. Надалі перелік вигод планують розширювати. Додам, що черкаські школярі – одні з перших в Україні, хто отримає муніципальний учнівський квиток. Ми заходимо в квиток, тут будуть заповнятися відповідні дані, тут буде прописано, які пільги дає цей квиточок. Вже зовсім скоро, там протягом місяця, цей муніципальний учнівський квиток всі бажаючі зможуть отримати як пластикову картку, або ж він буде діяти в мобільному додатку у вашому смартфоні.